першу чергу вітаємо з дебютом. В тебе сьогодні перший матч в складі Ниви і одразу перемога. Як ти думаєш, це твої вдалі дії і фарт такий, чи просто це заслуга всієї команди? Та ні, чисто всієї команди, і тренерський штаб, теж саме, і персонал з цим ділом на роботі. Чисто все благодаря їм. Я так чисто вийшов просто 11. Це дуже скромно ти сказав. Буквально пару днів тому з тобою підписали угоду і відразу така важка гра з принциповим суперником. Наступна гра, яка буде відбуватися, це вже буде, напевно, принципова для тебе. Це з Одеським Чорноморцем, твоя команда. Чи це особливий для тебе настрій буде, чи в принципі це значення не має? Звісно, без питань. Хочеться я обіграти їх. І, ну, я там пробував 4 роки, це для мене не просто так. Ну і хочеться куди йти, там, сюди і виігрувати. И здесь и ребята все, и также сам тренерский штаб, опять же, все настроены только на победу, так что будет очень интересно. Хтось з Ниви тобі був відомий до твого переходу особисто? Ти був з кимось знайомий? Як тебе взагалі в команді зустріли? Встретили вообще шикарно, коллектив очень хороший. Знал Дему Деменчука, мы с ним в Чорноморце еще по дублю грали. И Семена Защитника знал еще по дублю, встречались он в Зорі, так где-то переходили, и все, а так, в принципе. Тільки їх. Які твої прогнози на завершення цього чемпіонату? Які ти задачі собі перед собою ставиш, ну, в першу чергу? В будь-якому випадку у нас там скільки ігор залишилось, треба все виграти. Остального нічого не може бути. І навіть Чорноморці? Особливо.